Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Підрозділи ЗСУ здійснили новий прорив у глиб російських позицій під Бахмутом, взявши під контроль велику ділянку 1730 метрів у довжину та в глиб на 700 метрів, зачищаючи позиції від окупантів. Наступальна операція була здійснена силами 3-ї штурмової бригади полку АЗОВ, Повідомляють інформаційні агенції з посиланням на дані прес-служби підрозділу. Більше того, спроба росіян контратакувати силами 72-ї бригади ЗСРФ стала важкими втратами для окупантів. При спробі повернути відбиті раніше українськими бійцями позиції підрозділу сімдесят. Другої бригади з Росії зазнали поразки, розбиті в хлам, зазначають українські військові. Відповідно до інформації, що надходить, протягом останньої доби знищено 23 окупанти. Понад 40 отримали поранення різного ступеня тяжкості. Ліквідовано і ворожу техніку, у тому числі танки, зазначають українські військові. Бійці підрозділу наголосили, що продовжують просування вглиб російських тилів, відбиваючи спроби противника контратакувати. А тим часом Пригожин вкотре заявив, що його посіпаки взяли бахмут. Заяву путінського прихвостня прокоментував український військовий експерт. Олександр Коваленко слід розуміти, що у районі Бахмута СОУ зараз реалізують операцію, яку умовно можна назвати домінування. Звичайно, звучить голосно і пафосно, але з урахуванням суті цієї операції назва набуває сенсу, а суть повернення контролю над панівними висотами. Багато хто користується різними картами, які демонструють просування тих чи інших сил на тих чи інших ділянках. Але практично всі ці карти мають один мінус: вони не показують прив'язки до висот, а саме висоти дають зрозуміти суть того, що відбувається, і спрогнозувати, що відбуватиметься в перспективі. В даний час СУ повернули під свій контроль практично всі основні висоти на північному заході та південному заході від Бахмута. Тепер ров знаходяться в низині, а саме місто це практично найнижча локація в даному районі. Тобто будь-який рух ров самогубний, а просування СУ має перевагу. Нескладно побачити по карті, як надалі може розвиватися і Саме тому Пригожин поспішив оголосити про захоплення Бахмута, щоб якомога раніше втекти з міста, але тут є нюанс. І цей нюанс полягає в тому, що вихід вагнерів із Бахмута це мінус чотири тисячі голів, як мінімум. Зрозуміло, цю масу кимось замінять у самому місті, наприклад, регулярами десантурою. Але звідки взяти 4 тисячі голів, коли своїх не вистачає для утримання флангів? Така ротація може критично підірвати і так сумнівну боєздатність ров, що прискорить обвалення флангів. Є підозра, що ніхто вагнерів із міста вже не випустить. І вони будуть там, як мішені у тирі. Поки штурмові групи СОУ продовжуватимуть тиснути на флангах, артилерія влаштує планомірний і високоточний відстріл вагнерят у самому місті в режимі нон-стоп. Але найцікавіше те, що після оголошення. Про захоплення Бахмута окупанти через якийсь час змушені будуть тікати з міста, покласти десятки тисяч заради того, щоб повісити пару ганчірок на кількох руїнах, а потім переможно й гордо втекти. Так і буде незабаром. До зустрічі ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Переможемо разом.